Безкоштовні позашкільні заняття для підлітків-переселенців організовує харків'янка Олена Поліщук. Жінка родом з Кропивницького, тож навесні приїхала продовжувати освітницьку справу сюди. Діти в нас з різних місць. Сьогодні в нас на занятті навіть вже кропивничани додалися до нас. В нас наразі сьогодні вже було 12-14 дітей приходять на заняття до нас кожного разу. З різних міст, різні діти за віком 12 найменшому і до бажаючих. 16 є теж років. You start. I'm from Kharkiv. My name is Natalie. I'm 10. My hobby dance and singing. 10-річна Наталія Акімова приїхала з Харкова. Дівчина сумує за домівкою та друзями. Призвичаєтеся до нового міста, допомагає спілкування з однолітками. Я приїхала з мамою, сестрою, собакою з Харкова. У нас був дуже гарний дом. У мене дуже покращився настрій, тому що тут після школи, після цього всього, я приходжу і тут ми тупо кайфуємо. 20 минут займаємося англійським, 20 минут якась логіка і чайок п'ємо. Дуже гарно тут. Під час зустрічі діти швидко подружилися. Дехто знайшов друзів-земляків. Дуже дружня атмосфера, є з ким поспілкуватися. Тут є теж ті ж люди з Харкова, з якими можна там обсудити парк Горького, парк Шевченка, Сажен Яр і так далі. Брати Максим та Владислав Зуєви приїхали з Херсону. Кажуть, дорога через блокпости була тяжкою, тож досі оговтуються. Спочатку було так, страшно було виходити на люди, це все-таки нове місце. Нове місто і спочатку було складно, коли мама нас привела на заняття, почалося, полегшало зразу. Я переживаю, тому що там залишились мої дідусь, бабуся, переживаю я за них. Своїми переживаннями діти можуть поділитись один з одним під час чаювання. Так вони завершують свої зустрічі. За цей місяць, як ми стартанули, можна сказати, різниця в чому є. Спочатку діти мовчазні, вони якби закриті самі в собі, в своєму такому хвилюванні. А зараз ці діти, які хочуть проходити квести, спілкуватися, знаходити друзів, вони відкриті. І я думаю, що це саме головне. Заняття проходять щопонеділка, середи та п'ятниці о 15:00. Ті, хто хоче долучитися, можуть приходити за новою адресою Євгена Чикаленка 55/57. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.